Добрий день, мої милі, мої хороші. Дивіться, куди треба йти. Осінні знижки. Вау, це дав посад. Що ми оце ходимо та АТБ? Все. АТБ ми рекламу давати більше не будемо. Вони і так дуже розрекламірували. А от посад чи посад. В цей магазин мало людей ходить, я вам чесно кажу. Може хтось з моїх підписників і ходить, я не знаю. Ну. У нас не, як би сказати, рік чи півтора роки працює цей посад. Це ж з Харківської області більше там посад. Ні, в нас, мабуть, года два. От іменно ця торгова мережа. Надо їй дати процвітання. Може, у них тут дешевше щось буде. Вон там є вітрина, там багато акцій і знижок. Давайте полетіли, подивимося. Що там, що почем, вже шара якась єсть. О, то тут воно все так, бачите, як і 30%, і 27%, і 26%, і 23%. Гляньте, який котик гарний сидить, охороняє посад. Печальний такий, кс-кс-кс. Кс-кс. Полетіли в посад гроші тратить. Гляньте, який тут гарний, ідеальний магазин. Він уже оцінку нам розкладає, бачите? Чим тут банани? Тут, звісно, воно так трошки зроблено. Банан. Банан. 59,89. І дисконт точно так же. То щось дорого. Нічого страшного. Рекламу дамо, вони знижки зроблять. Яблука ідеального. Класні яблучка. Та їх треба попереберуть, то це не годиться. Що це таке? За яблуко. Ну, ціни вон на яблука. Ось яблуко, груша ідеальне. Це я такі яблука обожнюю просто. 29 гривень 95 копійок ціна на яблучко. Гляньте, як тут все. Мені подобається цей пасок. Ідеальний магазин. Ось теж якесь яблучко лежить. Ну, є порчені, є не порчені. Ну, ми ж можемо їх перебрати. Ми ж не зря сюди прийшли. Ми зараз позовемо роботників, щоб допомогти їм перебрати. Я почому огірки? 69 гривень 89 копійок. О, гарбузи. Ось Хеллоуін буде, гарбузи беріть. 11 гривень 95 копійок. О, купуйте товар, реєструйте чек. І зберігайте спокій. Оце так. І ось, бачите, який виноград. Зі знижечкою класний. Це зараз я не куплю такого винограда. Він недорого. 67 гривень 82 копійки. Ідеальний. І ось іще щось тут нам повирізали, пообрізали. Тут тут реклама, он дивіться. Ой-ой-ой, куди вони ото летять, бачите? От знижки, акції, мухи. Все в посаді. Бачите, дивіться, яка муха здорова. Бачили? Так, а ми не думали, знаєте, як здорова. А так вбити її треба, хлопанку купити в Аврорі за 9 гривень. Хай живе. Не знаю, я готовлю із овосами їсти. Ну, в смислі, в тому смислі. Ви знаєте, я не думаю, що ти бачиш. Ну, муха, мухи я оці. Салера. А з салери оце що можна приготувати? Ой, я кругом його. Ну, це ж... І суп, і борщ, і все кругом подливу. Це корисне воно, да? Дуже. От зі знижкою. Це можна купити. Сельдірі. Сельдірі? Яблучка, бачите, зі знижечкою йдуть. Угу. Ось яблука, дивіться. 17,49. Обрізати можна там, та купили. Угу. Помідорчики зі знижечкою. Можна купити недорого. 50% знижка, редисочка. О, редиска класна. На базарі? Та на базарі теж ціни, звісно, вже. Що в магазині? Та щось вони попіднімали конкретно. Ну ви часто ходите в цей магазин?
Бо я живу на другому районі, думаю, може... А як ви до тебе відноситесь? Теж нормально. Мені сказав, що тут великий вибір. Да. Ні, та тут крупи. Тут крупи дешевше є, коїки. Я дивилася, то є. Да. Я там сильно зерновую жиню, його не деремо. 154 гривні кава. Так он маркетоп же через дорогу открылся, там тоже можно. Я вас зрозуміла. Добре, дякую. Тут всегда знижка. И в екомаркеті тоже так буває. Да, була картошка. Ну, це просто, що я свій пенсій получила. Це була картошка, була цибуля, була морковка. Ну, що, взяли на половину, де зараз їх прикинули. Ну, да. Ну, так. Кидати, не ну, це ж економимо, як можемо. Да. Да. Перчик. Це перчик у нас український. 26 гривень 30 копійок. Огірок. А по чому? Помідор. 74 гривні 89 копійок. Ідеальні. Баклажани. 27 гривень 95 копійок. Ой, йо-моє. То тут їх багато. Гляньте, які вони. Ну, нічого, вони нам жити не мішають. Помиємо, помиємо, а цибуля ось така класна. Цибуля салатна, цибуля рібчата, цибуля синя. Оце, мабуть, вона синя. 19,95. Бачите, тут набагато дешевше. Люди довольні. Рібчата цибуля. 15,95. Бурячок. 14 гривень 60 копійок. Картопля по 24 гривні, 95, а морковка, морква, 19 гривень 50 копійок, 19,50, це ж, мабуть, ціни. Ну, вони так, бачите, на таких трафареточках пишуть, що я тут не дуже це і розумію, ну, нічого страшного. Дивіться, тут скільки, о, так тут, а консерви, де? Ну, ну, на оптовій базі можна дешевше, звісно, купити. Шпроти по 58,90 з оранжевим цінником. Туна 58,90. Що це за туна? Туна хуме. Це риба, мабуть, якась. Скумбрія 47 гривень 70 копійок. Сардинка по 39,90. Сніданок туриста 27,30. Я його, кстати, пробувала, але не знімала. Ну, це було давненько, він смачний тут, так що можете брати. Паштети. Бачите, тут смачні паштети. Зараз ми подивимося, ще, що тут є таке цікаве. Холодильник ось. Дивіться, рибки можете червоної купити за 57 гривень 50 копійок. То ще й картки, знижки є. То я ще полюблю цей посад. Буду сюди кожен день ходити вам розказувати. Краща ціна. Ось краща ціна на ікру. 49,90. Червона імітована. Дивіться, які об'єми здорові. Можна накупити і їсти. Неділю. Гляньте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і завітайте в посад. Не забудьте тут грошей потратити. Оце ось подорожало. Оце от на маски такі я брала. Взагалі вони були по 30 гривень. Це зараз 72 гривні 50 копійок. Трошки-трошки. Янтарь-сир. Це, мабуть, як в дитинстві. От, бачите, янтарь. 19 вересня 2024-го зроблений. Чи що, чи вжити його? До якого числа його вжити треба? Тут же ж нам дошло, щоб написано, що вжити. Сир, по-моєму, 58 гривень 30 копійок. Квітень. О, це якийсь новенький. Дивіться, кабанка огромна. Ну, якби ще тут було до якого його вжити, не тільки вироблене, то було взагалі ідеально. Можна було просто купити. Це отак. О, рошен цукерки, дивіться. Вечірній Київ. Набажіть їх, назвіть якісь вечірня Полтава. Або доброго ранку, Полтава наша, гарна. То все вечірній Київ. Ми ж в Полтаві, треба щось для Полтави таке придумати цікаве. Ось сири.
Вибір тут огромний. Залетіли, купили, з'їли, наїлися. Колбаска зі справжнього м'яска. Ось нажарили нам горобці, бачите, де діваються. А, це курка гриль, 20,99 за 100 грамів. Курка, бачите. А це окорочок, 21,49 за 100 грамів. Ідеальний просто, він так гарно виглядає. Курятину можна купити готову. Крильця по 90 гривень, 99 копійочок. Тут олія, кстати, була ще по акції, мені дровилося. От олей на 58,77 копійочок. А от за 55 гривень, 55 гривень ровно. Також. Це яка царська? А, це царська. Це ті, що для царів. По 55 гривень. 920 мл. По 6 літр царська. Золотої немає. Тут царська є. Тут царська на першому уровні йде. Бачите, як булки можете ось купити. Отакі непогані, кстати, булочка сонечко з кремом. Булка сонечко з кремом 18 гривень 60 копійок. Так ви її купили і 3 дні їсте. Там по чуть-чуть треба їх їсти. Підемо далі, подивимося. Тут крупи, кажуть, є по акції, по знижках. Цукор. Дивіться, цукор. Пасат. 29 гривень 50 копійок. Цукор навіть тут є. Сіль по 13 гривень 50 копійок. Борошно кукурудзя, не спрашували у мене. 33 гривні 50 копійок борошно коштує. Вон сіль є 22 гривні 90 копійок. По державному стандарту. Кам'яна. 1,5 кілограма. 22,90. Хуторок. Хуторок. 2,42 гривні з копійками. Вон є ще 2 кілограма пасат борошно. 34 гривні. Крупоман на 21 гривню. 60 копійок, по-моєму, да. Так маленько пишуть, ось гречечку нафасували, бачите, не сильно, вам багато, це 13,70. 13,90 купили, таку невеличку упаковочку. Ось теж крупа є, крупа пшенична, 15,50, недорого. І ось булгур, гречка, рис в упаковочках. Так, да, тут ціни набагато дешевше. Люди ось як узнають, що тут вони сюди всі бігти будуть скуповуватися. На що йти в ото ВТБ, сільпо, це дорого. Все, будемо робити пасад, рекламу пасада. Ще в маркетоп можна сходити, буде там теж овочі. Женщина сказала, що дешеві. Яйця по 43 гривні. По 44 з копійками. Ось молочко, дивіться, як на полочки виставили яготинське по 46,90. Ого. А молокія ультрапастеризоване 51,50. Оце написали таке слово ультрапастеризоване і ціна зразу виросла. Галичина. Молоко на галичину. А ось дивіться, який холодильник ідеальний. Хто хоче йогурта, залітайте. Творог. Ось бачите, творог. По 59 гривень 20 копійок. Творожок, нічий солодкий, якось 15% жиру, сир. Це сиркова маса. Я раніше розказувала про Агромол, але там ціни космос як виросли. Це отак. Ось є ще 14% знижки на чудо вам буде. Чудо чудне. Молокія. Молокія, зараз бачите, по 38,60. Конкурент. Дольче. Карпатський йогурт по 37,70. Та тут це, сметанку можна купити. Багато чого можна. Смаколиків різних залетіти. Ще колбаска, вон зі справжнього м'яска є.
Видите, одиночка. Он бачит, раскладывая колбаску. Молочку. Словяночка. 53 гривни, 70 копеек. С дисконтной 53 гривни, 16 копеек. Тут надо дисконт. Дисконт себе. И холодильник, и заморозка. Завітайте в посад. Вам тут сподобається. Дуже шалені знижки, акції. Мухи вам подарунок будуть. Нічого тут страшного немає. Прогоним її, лі, луснем її, вб'єм. О, дивіться, от шоколадочка 45,90. То по 69, була по 70, тепер 45,90. Багато всього. Ну, нормальний магазин. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, котик вже замерз. Зайшов погрітися сюди. Гляньте, який він. Чий то? Домашній. Хороший. Гляньте, який. Сидить, гріється. Тепло йому, мабуть. Хороший котик. Так що магазин доволі такий, бачите. Класний. Все, будемо ходити тепер сів в посад. Це раз в неділю точно сюди буду приходити. Дивіться, я вам ще що покажу. У нас дорогу роблять, бачите? А там он через дорогу є маркетоп. А я в ньому була, я його кудись знімала. Гляньте, яка в нас техніка. Оце так ремонтують дорогу. Вони, ну, щоб вони ями в нас в дворах поїти. Це називається, срізають стару і будуть стелити нову. Це так. Да, Златіна тут не їздить. Це по тій стороні. Техніка. Це в нас така техніка. Бачите, як воно асфальт туди викидає. Машина та їде, а та слідом доганяє. І всі дивляться, он, бачите. Вон там маркетинг. Ну ми не підемо в маркетинг. Пильно, звісно, шумно, ну нічого ж не поробиш. Дорогу робити треба. Це воно так цікаво. Працює. Понюхали трохи асфальту і пішли ми далі. Все. А то він продувайка. Бачите, як дує. А це каток їде слідом. А що ще буде? А коли ж вони стелити? А, це вони щупують, а потім стелять. Ага. Оце в нас техніка. Бачите, яка класна. А то Вінник такий, воно підмітає. Вінник, тракторець віді Вінника чи що воно. Один розбиває, а другий підмітає. Ну, бачите, цікаво, як воно працює. Да? А оце ось Салтівський м'ясокомбінат. Тут колбаска зі справжнього м'яска. Пішли далі. А, це теж якась машина, щось вона там убиратиме. Підмітатиме. А це отак. Якщо у нас дорога робиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. О, вікно хтось буде ставити пластикове.
Я ще тут пиріжок собі там купила і хліб. Гарно так. Осінь.